Відповідальна двоматчева дует для криворізьких гандболістів відбулася у нашому місті. Перемога у протистоянні з командою Сумського державного університету дала змогу криворожанкам очолити турнірну таблицю жіночої вищої ліги України. Дівчата були налаштовані на перемогу ще до початку першої гри. У нас бойовий настрій на гру, ми впевнено йдемо до своєї цілі, до перемоги. Я вважаю, що ми достойні цього. І, скоріше всього, я сподіваюся, що ми візьмемо перше місце і станемо чемпіонами України в цьому році. Зустріч видалася важкою та напруженою. Очевидної переваги на початку не було. Але поступово криворожанки знайшли свою гру та почали домінувати як у захисті, так і в атаці. Результат – перемога наших дівчат 32-19. Друга зустріч мала подібний сценарій. Гораздо лучше можна було зіграти. То ли весна сказуватися починає, то ли вже кінець сезону, тому що 10-й тур, він вже починає своє набирати. Плюс молоді дівчатки, помимо вищої ліги, грали ще дитячу лігу. Там теж около 10 турів. Воно сумірується, сказується, що 20 турів – це дуже накладно. Будемо сподіватися на перемогу, на кращий рахунок, на кращу гру. Тимчасове лідерство ще не запорука виходу у фінал чотирьох. У найближчих переслідувачів ще по декілька ігор в запасі. Тож у дівчат відповідальне завдання – не схибити та в завершальних турах будь-що перемагати. Загалом молода команда Донецького юридичного інституту успішно дебютувала у вищій лізі. Підтримують дівчат і студенти, і викладачі. У своїх же дівчат виходить, я за них болію іскренні. Все так атмосферно, всі орують. Якщо будуть пораження, головне не розстраюватися. У них хоча в будь-якому випадку все впереді. Команда була створена не так давно, менше року, але вже з перших ігор дівчата проявили характер, волю до перемоги, вже грають у вищій лізі чемпіонату України. Ми дуже пишаємося нашими дівчатами. Євген Клусовський, Артемій Мельник. Цей день спорт. Свій відлік у великому футболі Кривбас веде з 18 квітня 1959 року. Саме у цей день, 60 років тому, криворізька команда зіграла першу офіційну гру в рамках першості СРСР у класі «Б». Тоді вона мала назву «Місто Криворіг-Гірник». Першим суперником наших футболістів був «Тульський Труд». Знадобилося 12 років, аби Кривбас зміцнів і вперше у своїй історії потрапив до сильної першої союзної ліги. Для міста тоді це було справжнім святом. Капітан тієї команди Василь Гладких і досі згадує непрості двобої за заповітну путівку зі Смоленською іскрою. Перша гра проходила в гостях на засніженому полі. Вони поміняли шибуці, шипи переклеїли, це саме хороше все. Ну, коротше говоря, вони три штуки ми проіграли там. 3-1. Ми згоріли. На власному полі криворіжці забили два необхідні голи і підвищилися у класі. Подібних перемог у другій лізі союзного чемпіонату було ще чотири. Та найбільших успіхів Кривбас досягнув у роки незалежності України. Виступаючи у вищій лізі, наша команда двічі ставала бронзовим призером. Була фіналістом Кубка України. 5 гравців Кривбасу були задіяні в національній збірні. І найвище досягнення – виступ у Єврокубках. Бывает, люди на улице встречают и вспоминают именно Парму. То есть это такой был яркий момент и в истории Кривбаса, и как бы особенно в украинские времена уже. Вот. Поэтому ну, такого не забывается. Команда проіснувала до 2013 року. Фінансові проблеми перервали цю футбольну історію. Та є ентузіасти, які прагнуть відродити славетне ім'я. Насамперед, це ветеранські та юнацькі команди ФК «Кривбас». Сейчас я помогаю ветеранам, команда ветеран, они меня называли опять же спортивным директором. Я все время с ними, их поездки. Неплохо команда выступает, неоднократные обладатели Кубка Украины, Суперкубка Украины, но никак не можем выиграть чемпионат. Надо строить новый Кривбас, новое поколение. Люди у нас есть, футболисты есть. Просто надо обращать внимание на этих ребят молодых. Для меня большая честь, в первую очередь, представлять клуб такой. С такими традициями, с таким именем, мне кажется, люди, которые добивались этого всего, они очень старались тогда, очень хотели этого. Ювілейну дату славної команди футболісти планують відзначити матчем. 18 квітня на запасному полі стадіону «Металург» відбудеться товариська гра між ветеранами Кривбасу та випускниками спортшколи «Кривбас-84». Згоду приїхати на цю гру дали відомі гравці історичного минулого нашого клубу. І ще один сюрприз для криворізьких болівальників. Ювілейний довідник до 60-річчя команди. Спільна робота Василя Гнатюка, Святослава Азаркіна і одного з криворізьких видавництв. С 81-го года ходил на все игры еще с малых лет и до последнего дня существования. Поэтому... Вам было интересно работать? Очень.
Гра розпочнеться о 17:30. Ігор Кононенко, Микита Бабенко. Цей день спорт. Від Японії до України поціновувачів японського виду спортивного мистецтва в Кривому Розі стає з кожним роком все більше. Дзюдоїсти Центрального міського центру дитячо-юнацької творчості нещодавно вибороли нагороди на національному та міжнародному турнірах. Клим Антушенко став третім на молодіжному чемпіонаті України з дзюдо, який проходив у Львові 11 та 12 квітня. Виступ хлопця був гідний перемоги, упевнений його тренер. А бронза – це лише результат суддівської помилки, вважає Павло Сергійчук. Они боролись, остается 10 секунд, его этот Гришко, который из Запорожья, он занял второе место в этом весе, зацепляет, делает стопой, он разворачивается в воздухе и падает на живот. Они считают, что он коснулся боком. Та Клим не засмучується. 7 поєдинків за 2 дні на турнірі, з яких 6 переможних – неоцінений досвід для молодого спортсмена. Я дуже довго готувався з Павлом Михайловичем. Я не ожидал то, что я займу третье место. Я стремился к первому. Но когда я занял третье место, я очень радовался. Я хочу выполнить мастера спорта. И моя самая, наверное, что я хочу выполнить, это стать чемпионом мира по дзюдо. Ще одна вихованка Павла Сергійчука, 17-річна Катерина Човгун, дзюдо займається вже декілька років, але цього разу вирішила спробувати себе у самбо. Незвичному для себе виді спорту дівчина взяла бронзу в чемпіонаті Європи серед молоді на Кіпрі. Я займаюся двома видами спорту і не завжди запам'ятаєш всі правила. Я програла по замечанням. Замечання дається мені, бал дається суперниці. Я програла не тому, що я технічно або по силі хуже суперниці, а тому, що я просто не знала правил. Спортсмени готуються до наступних стартів. Планка, кажуть, найвища, а значить нині час для тренувань. Олександр Карамушка, Володимир Нестор, Олег Каплій. Цей день спорту.